Посуда раз. Посуда два. Плитка три. Це я ще трошки витерла. Мама, вибачай. Так, ситечко в мукички. Дівочки, що готувала моя Ольга Ніколаївна, а? От що вона приготувала. Ніколаївна, ну розкажи, що ти за ковелдики? Ковелдики, шарики. Я приготовила то, що заказав твій син. Мій син, а твій брат. Розкажи, пожалуйста, ну. Це ліниві варенички. Ліниві варенички. Це як макарони по-флотськи, Ольга. Наверно, не знаю. Вони такі воздушні, як облачка. Ребята, Ніжні. кому интересно, як приготовить ліниві варенички, воздушні, як І облачка. це з першого разу. Ніби я 4 роки назад їх готувала останній раз. Вот так от. Ольга На готовила глаз. 4 роки назад. По пам'яті. Да. Ми забули один інгредієнт, а потім його додали. Все-таки його додала? Ні. Все-таки його вбрала. Да. Ага, і все-таки вийшло. Ну, як же ж, в мене по-другому не може бути. В мене завжди Ребята, вони виходить. мягенькі. Вони мягенькі, вони воздушні. Не забиті, не плотні, ну і тим не мені вони держать форму, вони не Да. розлазилися, нічого. Якби вам це все показати. Вони мягенькі, м'ягусінькі, не забиті, не тверді. Но, тим не менше, гляньте, нема творога ніде, все чистенько. Тут сливочне масло і чуть-чуть додала Олечка Приправи. спеції, да. Хазяєчки, вам інтересно, як приготувати отакі ліниві варенички? Ліниві варенички облачка. Пишіть в коментарях, отснімемо відео і загрузимо на YouTube канал Хитрук Єлена Буде Жизнь. вам рецептик, якщо вам надо, да. Дуже-дуже вкусні. Вообще, огонь. Молодець, умниця. Ребята, підписуйтесь на канал Хитрук Єлена Жизнь. Там є дуже багато інтересних тем. Задавайте питання і в відео ми вам розкажемо. І навіть от этот от рецепт попросіть Ольгу Ніколаївну, вона уділить часок времени, приготовить і вам розкаже рецепт приготовлення. Спасибо за класи, за лайки, Підписуйтесь гості. обов'язково на канал і не забувайте ставити колокольчик, щоб не пропускати наші відео. А ссылочку канала я оставлю в описании. Да. Всего вам доброго, с любовью вам, Хитрук Елена. Пока. Пока-пока. И Хитрук Николаевна. Хитрук Николай, хитрук Хитрук Ольга. Всем пока. Пока. А нам смачного. Вот таких вкусненьких. Сейчас сама обещу возьму. Вообще вкуснющий, да? Вкусный. Молодец. Спасибо.